Шановні друзі, триває 56-та доба активної фази російсько-української війни. Ситуація залишається контрольованою воєнно-політичним керівництвом України. Якщо пройтися від Київщини до Херсонщини по кордонам, по часової стрілки, то ми можемо побачити наступне на Київському, Чернігівському, Сумському напрямку. Підрозділи Збройних сил України прикривають державний кордон. Ознак створення наступальних угруповань противника там не відзначено. На Харківщині йдуть бої, і Генеральний штаб Збройних сил України заявляє про декілька звільнених населених пунктів. Тобто там ми тихонечко, тактично, але наступаємо. Головним напрямком зосередження зусиль противника залишається Ізюмський напрямок, від Ізюму на Слов'янськ. Там вони зосередили свої війська, там вони намагаються просуватися. Але марно, їм поки ще не вдається, хоча анонсований ними страшний наступ триває вже третю добу. Так само противник намагався штурмувати сьогодні Рубіжне і Попасну в Луганській області, був відбитий. І за деякими даними, які потребують уточнення, понад 130 військовослужбовців Російської Федерації поранених поступило в місцеві лікарні на тій території, яку контролює зараз російські війська. Так, що стосується Запорізької області, на Гуляйполівському напрямку противник намагається просуватися, але попри анонси, попри там запевнення, попри повідомлення про масивний наступ і так далі, це не так. Він обережно просувається вперед окремими ротними тактичними групами. Це 100 людей з технікою і потрапляє під удари нашої авіації, артилерії і наземних сил, які ведуть там активну маневрену оборону. Тримається Маріуполь, бої йдуть в районі заводу «Азовсталь» і в деяких інших районах. Противнику нелегко там, несе величезні втрати. І сьогодні, нагадую, анонсований гуманітарний коридор до Маріуполя. І всі, хто мене чує або може почути, я закликаю скористатися цими коридорами по максимуму з можливого. Що стосується Херсонського напрямку, противник, я так розумію, під потужним керівництвом нового керівника операції генерала Дворнікова намагається наступати в Херсонській області в напрямку з завданням вийти на кордони Херсонської області, навіть ті, які знаходяться на правому березі, в бік Миколаєва. Миколаївщину обстрілюють для того, щоб примусити наші війська боротися з артилерією противника, шукати їх, а не наступати. Але ми і там ведемо окремі обережні, виважені або але тактичні дії для того, щоб розгромити угруповання противника на правому березі. Продовжує надходити озброєння, воєнна техніка. Ви всі бачили сьогодні повідомлення про те, що надійшли літаки. Але давайте поки сформулюємо це так. Ці повідомлення протиречиві, але ми сформулюємо це так, що самолітний парк повітряних сил Збройних сил України дещо збільшився. На цьому поки все. На території Донецької, Луганської області, там, де ворог зосереджує основні свої зусилля, протягом доби відбито 10 атак російських окупантів, знищено 12 танків, 28 одиниць броньованої і 2 одиниці автомобільної техніки, 1 артилерійську систему. Угруповання повітряних сил України за добу уражено 9 повітряних цілей, 1 літак, 1 вертоліт, 6 БПЛА різних типів і крилату ракету. Воєнне і політичне керівництво України знає, що робить. Віримо в ЗСУ, віримо во всіх нас. Ми зосереджуємо зусилля на визначених ділянках. Все буде Україна. Слідкуйте за нашими наступними повідомленнями.